Запорізькі християни вшановували апостола Андрія Первозваного. В одноіменному соборі у Шевченківському районі Запоріжжя пройшла церковна служба, а в Палаці культури імені Шевченка організували традиційний святковий захід, присвячений цій події. Подробиці далі у сюжетах Ольги Лебедєвої і Ганни Авакян. Апостол Андрій Первозваний має безпосереднє відношення до Запорізької землі, розповідають священнослужителі. Є історичні свідчення, що свого часу цей святий побував в нашому краї. Зранку в соборі Андрія Первозваного пройшла служба. Митрополит Запорізький і Мелітопольський Лука, розповідаючи про життя апостола, робить акцент на любові, бажає запоріжцям миру і благополуччя. Вспоминайте апостола Андрея. Тяжело в жизни. Придите в этот храм. Какая есть у нас чудная икона, благодаря Вячеславу Александровичу мы имеем. Это точная копия иконы, которая находится в Патрах, месте, где пострадал апостол Андрей. Частица мощей самого апостола. Мне бы очень хотелось, чтобы в наше трудное время мы могли собираться здесь, в этом храме, и просить апостола Андрея, чтобы он нас с вами укрепил в вере. І сам президент акціонерного товариства «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслав, який подарував цю ікону, також присутній тут. По преданням, які зберігали наші старші товариші, він у нас в районі Лосогорки пив воду, він відкрив там істочник і ночував, і рукополагав на землі Запорозької перших священників. Це дуже важливо, тому що духовність, яку ми сьогодні слідуємо, она объединяет людей. Она лежит в основе укрепления семьи, укрепления коллектива, укрепления государства. Я всех вас поздравляю с этим великим святым праздником, связанным с нашим покровителем и нашим учителем Андреем Первозваным. Сьогодні вже безліч храмів, які носять ім'я цього святого, але Запорізький, як і раніше, приваблює прихожан.